Радий вітати всіх на нашому першому такому бета-версії Project Management Дня, конференції, присвяченому проєктному менеджменту в ІТ. Для всіх, хто працює в аутсорсних компаніях, веде проєкти, які хочуть, щоб ці проєкти досягали успіху, щоб вони вкладалися в бюджет в строки і відповідно керівництво там, і самі були задоволені від того, що проєкти йдуть. Мене звати Ростислав Чайка, я є засновником Львів стартап-клубу. Ми проводимо близько 6 різних конференцій на рік у Львові, присвячених різноманітній тематиці. З технологічних це Mobile Development Day у нас був у вересні. Це та конференція, яка 4-й рік вже проводиться на 200 осіб, яка присвячена мобільним технологіям, хардвари, розробкам, просування своїх мобільних додатків, просто розробці технологічних мобільних додатків різних технологічних аспектів, iOS, Android, Windows Phone і інше. Також ми проводимо конференцію по розробці ігор. Це конференція для тих, хто отримує задоволення від того, що робить ігри, продає їх, розвиває цю галузь. Так само третій рік вже будемо проводити. Збирається ядро західноукраїнського GameDev Community. Також у нас є три конференції, які ми проводимо для внутрішнього інтернет-ринку, просування в соціальних мережах, по інтернет-маркетингу, власників інтернет-магазинів. І є одна конференція для власників аутсорсингової компанії, Львів аутсорсинг форум, де вже 4-й рік подряд збираються індустрія розробки програмного забезпечення, власники аутсорсингової компанії, щоб говорити, як краще просуватися на різноманітних проблеми, як можна їх вирішувати, яка стратегія, аутсорсингової компанії і інше. І, власне, тепер прийшов час для конференції з проєктного менеджменту. Ми, звичайно, хотіли би, ну і взагалі сама ідея була в тому, щоб привозити сюди у Львів людей, які є світовими величинами в проєктному менеджменті, які можуть розказати якісь нові віяння. Але в той же час ми розуміємо, що у нас так само у Львові є потужна індустрія, у нас 10 тисяч програмістів, у нас в Україні 40 тисяч програмістів, у нас, я не знаю, по підрахункам моїм близько 3-4 тисяч проєктних менеджерів, тімлідів в аутсорсингових IT-компаніях. І це так само великий досвід, це так само люди, які багато чого знають, багато чого вміють, багато на які граблі наступили, отримали ними по лобі, можливо, не один раз. І через це можуть допомогти всім уникнути тих самих помилок або розказати те, що в них дуже добре виходить. Тому ласкаво просимо на таку бета-версію Project Management Дня. Це наша така перша спроба. Ми пробуємо стартнути з усіх власних ком'юніті. Сподіваємося, якщо вам буде цікаво, ну і нас буде достатньо організаційних можливостей, ми будемо розвивати цей проєкт. І в нас у Львові буде місце, куди раз на рік, раз на рік можна буде прийти і поспілкуватися про проєктний менеджмент на такому дуже-дуже щільному графіку, дуже щільному режимі. А зараз також хотів би подякувати Богдану Лещишину, це менеджер цієї конференції, який, власне, всіх і зібрав, я був більше ідейним натхненником. І хочу запросити до доповіді Олександра Бондара, власника такої невеличкої компанії VertaLine, який робить доволі цікаві проекти і може, напевно, поділитися своїм. Олександр любить мріяти, в нього це, до речі, виходить дуже гарно. Всім привіт! Так як це субота ранок, я не буду розказувати дуже багато чогось технологічного, а постараюсь так дуже швидко розказати, да, то про що, про речі, які я десь стикнувся в своїй практиці, і про те, чого я хочу. Це більше, можливо, якийсь такий ідеальний світ, я опишу, але він, можливо, заставить задуматись і наштовхне на ідеї для вас.
тому що чогось нового я вам точно не скажу, але десь щось зачепити я постараюся. Так як видно з доповіді, з назви доповіді і на сайті, то, може, хто я ніхто пам'ятаєте, коли студент вчив тему про блог, да, йому там так вийшло, що там ніби собака попалась. От, так само в мене. Тема називається в програмі «Як вести 10 паралельних проєктів». А я вважаю, що їх вести треба мати команду суперпрограмістів і інженерів. Відповідно, я буду говорити про суперінженерів. Все-таки 10 паралельних проєктів вести, значить, я все-таки програміст, і, але по ходу діяльності зараз от у нас є така невеличка команда і є проєкти, вони ведуться паралельно, відповідно мені доводиться їх вести. Їх є ну, по різній кількості, там, до 10, скажімо так. І для того, щоб вони йшли, щоб вони розвивалися, щоб вони завершувались і був якийсь результат, я прийшов до висновку, що це можливо тільки з людьми, які це можуть робити. Тобто я їх назвав суперінженери або суперпрограмісти. Все-таки спочатку я поділюся декількома своїми такими спостереженнями по введенню задач і по організації проєкту. Потім відразу перейдемо до суперпрограмістів. Перше – це організуватись, ну, буквально тезами це скажу, це одне місце для всіх проєктів. Дуже важливо не розкидати їх по різних місцях, а мати все в одному місці. В принципі, це все звучить просто. Єдине, що коли це починаєш робити, то завжди розкидається по різних місцях. Тобто задача збирається в одному, ставляться плани в іншому. І, відповідно, це ну, трошки дезорганізує. Далі, при виборі інструментів, які, ну, які я вибираю для ведення, для управління, і не тільки проєктів, а і діяльності, і задач, там, і фінансів, і всього. Є одне дуже просте правило, воно походить з системних методів, це складність інструменту має бути більша за складність задач. Це значить що? Це значить, що якщо у вас задача передбачає, наприклад, якийсь процес, якийсь етап, то сам інструмент має бути складніший, ніж ця задача. І перші 30 днів, коли, наприклад, береться в роботу певний інструмент, важливо його перетерпіти. Це стосується, це я дуже добре відчуваю, коли береться, наприклад, система там, управління задачами чи менеджменту проєктів. Якщо вона є нова, дуже, дуже важливо 30 днів перетерпіти і себе реально, аби ви вводите в команду новий процес. Дуже важливо цей процес перетерпіти, тому що, як показує практика, користь від нього з'являється через якийсь час. І спочатку відбувається те, що незрозуміло, робиться ніби непотрібна річ, непотрібна, непотрібна. Через тиждень, два-три починається розумітись, що о, це круто. І більше того, через деякий період, наприклад, ви глянули в когось, ну так буває, то ви дивитесь, хтось розказав якусь теорію, там, чи гарний процес, як можна організувати роботу в проєкті, чи роботу з командою. І тут раз ви починаєте це робити, робити. Тут вам хтось з команди каже, о, як круто, що ми це почали, я тут от багів познаходив, там, чи ми вчасно це зробили. Але це сталося через якийсь час. І якби оцінити будь-яку технологію неможливо там, протягом перших, ну, не знаю, я сказав 30 днів, це стандарт, 30 днів безкоштовно всі дають. Тобто, напевно, для того, щоб пробувати і відчути якийсь результат. Відповідно, тепер про команду суперінженерів. Все це не має змісту, якщо працює не команда суперінженерів. Якщо ви хочете вести проекти і вони виконуються і вчасно, і бюджет, і від того було задоволення, і програмісти були задоволені, і ви були щасливі, вони мають бути суперінженерами. Що ж це таке? Які їхні ознаки і як з ними працювати?
Ну, в принципі, серед ознак, я думаю, що вони теж зараз будуть дуже такі стандартні, але я кожну так постараюсь трошки розшифрувати, як я це бачу. Ясно, що це так називаємо, так звані софт-скіли в програмістів. Це програміст має бути, суперпрограміст має бути комунікаторний. Це значить, що він не сидить, чекає, поки прийдуть задачі в трекінг там, чи в таск-менеджмент, а він сам їх просить. Більше того, а суперпрограміст – це просто комунікаторний, а суперпрограміст – він не просить. А він сам дивиться, бере і сам каже, я цю задачу візьму і буду її робити. Які там є нюанси? Тобто він комунікабельний, ну і відповідно активний. Спраглий до знань, це значить, він ніколи не попаде в капкан своїх знань. Він розуміє, що чим більше він знає, тим знає він менше. І постійно вчиться, постійно читає, постійно вчиться, не зупиняється на технологіях. Можливо, це така, ну не то щоб стандартна, але часто буває така ситуація, да, коли в аутсорсі проєкт є дуже довгий і технології там не такі вже сильно розвиваючі. Ну, можна сказати, є такі місця теплі. Так, тобто проєкт дуже довгий, технологія не дуже складна, і в принципі можна собі дуже довго так працювати. Відповідно, суперпрограмісти так ніколи не думають, вони завжди вчаться. Більше того, вчаться того, чого важко вчитись. Тобто це якраз у тих 30 днів, коли ви, наприклад, коли він програмує там на Java і починає вчити Clojure там, чи JavaScript Framework, який в принципі не дуже сумісний з тим, що він завжди робить. Ну і це дає те, що мозги починають трохи рухатись. Ну і він підтверджує, що він суперпрограміст. Це все. Суперпрограмісти відповідальні. Вони, якщо взяли задачу, ясно, що вони будуть гарантувати, що її зроблять. Більше того, гарантувати, що вони її зроблять, це не так може і просто, але взяти відповідальність за результат, тобто якщо вона не буде зроблена, то він її виправить, це вже інше. Тобто це вже так більш вище до реальності. Якщо, ну тобто немає відмазок, да, що щось не прийшло, чи я не отримав там чийсь мейл. Він почне так набридати вам, що чи вам, чи клієнту, чи, ну, чи колегам, що все-таки докупається до того, що там в нього не вийшло. І відповідно його відповідальність це його відповідальність. Це значить, він є одиниця, ну, цілісна одиниця. Програмісти, суперпрограмісти, вони зрілі. Що це значить? Це значить, що суперпрограміст ніколи не скаже іншому, о, ти, ну, наприклад, яка ситуація часом буває, коли є молодший і старший програміст, да, в команді інженерів. Приходить старший з більшим досвідом, каже, ніхто давно. Я його вже переписав. Молодший каже, що, я ж його стільки писав, він такий класний, що ти зробив? Ти обідився. І обідився, все, мою роботу не признають, і відповідно, що я далі буду робити? Так зрілий програміст, він ніколи так не скаже. Навіть якщо він по своїй спеціалізації, по своїх технологічних навичках є ще, ну, не абсолютно геній, так? Він ніколи не образиться на колег, які йому кажуть помилки, які скажуть, що твій код говно, або його треба 20 разів переписати. Він це сприйме, да, напевно, що треба. І якщо твоя, якщо твої зауваження адекватні, він їх сприйме. Він буде шукати компроміс, навіть якщо з іншої сторони інженер, який, ну, вже от гуру в компанії, вже вище його нікого немає, до нього приходить джуніор, каже, дивись, тут можна так, то якщо цей гуру, він суперпрограміст, він скаже, а ну давай подивимось, що ти тут приніс. І розбереться, дійсно, якщо буде, ну, річ якась така достойна, він скаже, молодець, чувак, я
я це використаю, або ми це будемо використовувати. Це дуже важливий такий момент. Він нібито так здається, що так всі, але реально так мало є людей. Ясно, що він професіонал, не може бути суперпрограміст не професіоналом. Тобто професіонал означає, ну, що це людина, яка використовує, яка тестує свій код, так? Яка використовує технології, які є, які на ринку є, можна сказати, топові. Професіоналним словом використовує і гарантує результат, тобто це якісний. Тобто ви коли бачите, це значить, що професіонал вибирає ті інструменти, які відповідають його рівню, а відповідно він вибирає складні можливі інструменти. І ви ними користуватися. Більше того, якщо говорити там про що він комунікабельний, а суперпрограміст він по-отцовськи, по-батьківськи відноситься до молодших. Він їх вчить, він їх підтримує, він розуміє, що їм ще треба рости, і відповідно ніколи не відкаже в допомозі. Суперінженер це питання не знає. Суперінженер – це член команди, не обов'язково його шукати по резюме, якому написано 10 років досвіду і 15 технологій, які він знає досконально. Так? Це може бути інженер з двохрічним досвідом, але це питання підходу. Тобто, якщо йому близькі ті штуки, про які я говорив перед тим, значить він потенційний суперінженер. Якщо він вже такий, ви бачите це, ну, значить це член команди, на якого, ну, який вже може стати в суперкоманді, членом суперкоманди. Відповідно, це важливий момент, от в таких командах це не завжди технології, так? Якщо теж, я думаю, є ситуації, коли є дуже сильний спеціаліст, але він принципово не дасть комусь поміняти свій код і не поміняє свою думку, бо він правильно думає. Таке буває теж, і напевно, що ці інженери одинаків, вони теж десь живуть і вони теж роблять суперпроекти, але вони роблять це їх самі. В команді вони дуже добре працюють. І тепер питання, як працювати в цій команді суперінженерів. Так, якщо в такій команді знаходяться люди, які самі по собі цілісні, так, вони самі по собі достатні. Це такі люди, з якими хочу працювати я. Я стараюсь так працювати, що така одна людина для мене – це одиниця, яка може зробити проєкт. Тому команда з 10 людей може зробити 10 проєктів. І задача, відповідно, менеджера, чи відповідно, хто він є в цій команді, вести. Так? Яка функція, тобто різниця, лідер чи менеджер? Для мене, в моїй інтерпретації, це дуже просто. Лідер, він зв'язує команду з зовнішнім світом, менеджер організовує роботу всередині команди. Якщо, ну все, тобто можна багато, напевно, говорити різних моментів, але лідер виконує комплементарну функцію. Він зв'язує зовнішній світ з внутрішнім світом команди. Якщо в команді люди самодостатні, з тими якостями, про які я говорив раніше, їм, в принципі, ну, вони самі можуть бути, вони можуть працювати самі. Але якщо лідер їх об'єднує і забезпечує зв'язок з тими ж самими, ну, наприклад, з тими ж самими клієнтами, забезпечується як це називається? Ну, банальні прості речі по ХОС. Господарські якісь потреби. Тобто це задача лідера. І виконуючи ці функції, суперпрограмісти, вони самі знають, що зробити. І вони самі це зроблять.
Відповідно, це просто питання, ну, подумати. В мене це все. Якщо в когось є якісь думки, тому що це мої думки, тобто я тут більше так розказую, що хотілося б бачити. Давайте дивитися. Скільки у вас команд суперінженерів? 4. Решта? Десять проєктів? Ні, немає 10 проєктів. Хоча, якщо взяти от, ну, в один час, ясно, що немає 10 проєктів, але проєктів є більше, ніж 4. Вони просто живуть так. Проєктів є більше, ніж 4. Деякі так, деякі дуже довго робляться, деякі швидше. А скільки всього людей в команді надо? 4. Всього четверо. Да. І вони всі суперпрограмісти. Так, я так. Вони потенційно суперпрограмісти. Я ж кажу, я тут більше про ідеальний якийсь світ. Потенційно, так. Да. Чи є у вас проблема мотивації суперпрограмістів? Тому що їх дуже важко мотивувати. Ну, перш за все, треба мати дійсно цікаві проєкти. Не обов'язково. Суперпрограміст знаходить собі цікаву роботу в будь-якому проєкті. Якщо знаходиться нудна робота, то що значить цікавий проєкт? Це дуже таке слизьке питання. Цікавий проєкт, тим дуже спекулюють рекрутери, цікаві проєкти. Проєкт може бути цікавий завжди. Це практика показує. Тобто, коли він навіть доходить до моменту, коли він вже не цікавий, так, ми збираємось, думаємо, як його зробити цікавим. І навпаки, тоді народжуються якісь дуже цікаві ідеї, коли вже він стає нудним, коли стає рутина. Розробляєте власний проєкт чи аутсорс? Ну, заробляємо аутсорсом, але в нас є декілька. У нас є так, один. Тобто, в нас є декілька своїх продуктів, і ми часом робимо такі, я їх називаю, тобто хаки. Хаки це не є проєкт як такий, але це проєкт там на 2-3 дні. Так? Ми його робимо, а він робить якусь цікаву штуку. Якщо вам цікаво зараз з інтернету, ви можете це подивитись. Наприклад, є такий хак, щоб було просто зрозуміло, що це таке FSM Bertalab.com. Це є Friend Status Monitor. Це такий маленький хак, який моніторить статус ваших друзів і показує вам, хто коли встає, хто коли лягає спати. Це не приклад, просто щоб було зрозуміло, що як ми зможемо зробити роботу цікавою, навіть якщо вона не цікава. Команда розташована локально в одному місці? Так, в одному. А в проєктах на аутсорс? В аутсорсних проєктах ви сказали, що якщо програмісту стає не цікаво, суперпрограмісту, він сам собі генерує роботу. Він як це можливо? Він не генерує роботу, він робить роботу цікавою. Це значить, що він може, для прикладу, наприклад, він може запровадити в проєкт автоматичне тестування, наприклад, якщо його там ще не було. А хто за це платить? Клієнт платить. Тобто, але генерує цю ідею програміст? Ну, він все одно працює. Ну, тобто, знову ж таки, питання конкретне до конкретного проєкту. Я зараз нічого так не скажу. Я просто скажу, що підхід має бути. Тобто робота не цікава не тому, що вона не цікава, тому що ну, тобто, до неї можна знайти інший підхід. Ясно, що якщо клієнт скаже, ні, мені цього не треба, ніяк, то ну, цього робити не будемо. Але питання просто підходу. Ти не маєш на увазі, що ви можете допомагати клієнту і збільшити його? Ну, можливо, навіть так. Да. Тобто це елемент продажу і його генерує програміст. Я не розумію ваші ідеальні схеми? Ні. Я говорю про цікавість роботи. Я кажу, що нецікавої роботи для суперінженера не то, щоб немає, вона є, але він намагається зробити її цікаво, знайти щось цікаве. Можливо, щось автоматизувати, він все одно її робить. Так? Я знаю, для прикладу, проєкт, де є задача раз, два, ні, не там. Тобто програміст слідкує за тим, щоб в проєкті на Java, коли стається там memory leak на якусь кількість, перезагрузити сервер. Так? Оце їм цікава робота. Суперінженер це буде робити 2 тижні, а потім буде старатись знаходити рішення для цього, щоб це вручну не перевіряти. Ну так, на відчуттях, скільки часу займає знайти таку людину, і ну, теж на відчуттях, скільки таких ідей там. Ну, один на скількість програмістів. Я не знаю, скільки їх є. Ні, на відчуттях, на ваших. Я не знаю. Я
Я думаю, що з одної сторони середовище це робить. Тобто, якщо людина попадає в середовище таке, вона, напевно, сама таке такою стане. Ясно, що не всі стають. Ну, я не можу так оцінити, наскільки. Ну, я є програміст, так? Я не бачив потік ще таких людей, от багато, щоб їх перебрати, щоб сказати, що там 10% чи 50%. Ну, я коли шукаю, то я так стараюся знайти людину, яка близька по духу, так? От, до такого духу. Але це теж не завжди виходить. Ну, в мене немає вибірки. От. Я скажу так, немає вибірки, щоб сказати якісь проценти. Добре, а крім вибірки, от все рівно на ваше відчуття, ви шукаєте персонал, ви підбираєте. От люди навіть, які десь приблизно там підходять по тим параметрам, які мають потенціал, скільки вам часу займає на те, щоб виховати їх вже в своїй команді? Ну, знову ж таки, я не скажу, що зараз, тобто, зараз моя команда, вона потенційно така. І це більше той світ, до якого я хочу прийти. Скільки виховати, я думаю, що це може бути, починаючи з першого місяця роботи, вже це працювати. Я маю ще питання стосується того плану, що я на якійсь попередній конференції позначила інформацію про те, щоб ну, приблизно там виховати того ж самого проєкт-менеджера вже в команді з готових людей відібраних, незважаючи на те, на якій посаді ну, людина перебувала. Займає від 6 місяців до 2 років. Відповідно, по вашим відчуттям, скільки вам зайняло часу, щоб підготувати все ж таки хоча б наближені варіанти до цього суперінженера. Я думаю, що за рахунок підходу, за рахунок самої атмосфери, яка працює в команді, це може стати за, ну, тобто за місяці, я б сказав, що так. Можна я допомогу? Два-три питання. А ви себе відносите до суперпрограміста? Я надіюся. За скільки часу ви досягли такого рівня? А я не знаю, ну я вже програмую більше 10 років. І... Ну коли це настав цей момент, коли ви ну от зараз, дивлячись назад. Добре, я скажу так, що я почав про це думати так років за 2 тому, коли почав працювати, тобто коли почав вести команду. Сам і ну так. Років 2 тому, так дуже сильно про це думати. До того це теж було якісь такі думки, але зараз це вже так виливається в щось от, таке. Якісь такі ідеї, так. З сайту видно, що ви займаєтесь веб-технологією. Да. Ви говорили про інструмент. Інструмент повинен бути складніший, ніж задача. Да. Які інструменти маєте на увазі? Я маю на увазі, наприклад, інструмент для веб-дню для обліку задач. Якщо... Саме трекінг і так далі. Так, для прикладу, я можу пояснити на прикладі трекінгу. Якщо ваш процес передбачає, наприклад, тестування, верифікацію, там, деплоймент цих фіч, то інструмент має в собі цю функцію якби мати. От дуже проста річ. Тобто він має мати, наприклад, стани задач. Якщо інструмент є простий тутуліст і має додано зроблено, то відповідно він не підійде до задачі, коли процес там, доставки нової фічі є складніший. Є, можна, є етап. Можна так, без абстракції, які інструменти ви вважаєте такими? Для себе цього особисто. Для себе? Що ви використовуєте? Просто вам реально. Якщо говорити про організацію. У принципі, задач проєктів, я її просто ще поєдную трошки з фінансами, то це є система, яка народилась у нас, але вона це є мікс Trello. І там просто додана функціональність фінансова. Ну, я не знаю, фінансова. До логування часу? Так. Ага, так, там ще є логування часу. Тобто, ну, ми зробили... цієї функції немає. Ні, вона всередині є, не є. Так. Логування часу, задачі і введення фінансового обліку. Це є все в одному місці. Ну, але якщо збирати, то це... Я так не скажу зараз. Ну, Trello мені подобається. То, от, ми звідси, в принципі, брали систему управління задачами, їхній підхід. Тобто візуалізація. Так, візуалізація. Добре, сучасно там.
У нас ще є одна хвилина часу, якщо є бажання. Ідеї, може, ти просто розкажіть. Які проекти ввели максимально одночасно, паралельно, і які наступні основні граблі, які б рекомендували на наступати? Я скажу, якщо брати такі комерційних проєктів, де була робота паралельно з клієнтом, напевно, з... Три-чотири. Невеликого. Команди були максимум по, напевно, 4 людини. Більше. Сам проект якого розвитку? Місяць, 2, рік, 3? Від 2 місяців до року. Це не великі проекти, це специфіка нашої роботи. І, в принципі, команди ми маленькі. А граблі? Оцінювати з запасом в собі, тобто навчитись оцінювати, зараз я стараюсь сформулювати, оцінювати, тобто недооцінювати свої сили. Починати з недооцінки, а не з переоцінки. Тобто оцінювати задачу, тобто для мене набагато важливіше, коли суперпрограміст каже, я зроблю це за 2 тижні, так? Він це зробить там, за тиждень чи за півтора, неважливо, але ми до цього вертатись не будемо. От варіант, коли я це зроблю за 3 дні, і нібито зроблено, да? Але після того працює ще 2 цієї задачі. От, це саме більша помилка. Тобто, хай краще це буде довше, проєкт і так буде довше. От, тобто він переважно все одно довше. Але якщо брати собі всі свої оцінки, там, не знаю, свідомо занижувати, ну, тобто розтягувати, свідомо розтягувати. От для мене така практика, вона виявилась дуже корисною і ефективною. І вона психологічно гарна, тому що я знаю, що в мене час є, але я стараюсь зробити швидше, тому що я в оцінці закладено подовше. Ну, це, напевно, якби стандарт, але це стосується якраз програмістів. Вони коли оцінюють свою роботу, вони дуже переоцінюють себе. От, тому що я це зроблю за... От, оце, та це тут 4 години роботи. Ну, а займає 3 дні. Може, 4 години роботи. Але продовжує дні. В реальній роботі, краще сказати, це буде за тиждень. І воно буде. І ви точно будете знати, що до цього вертатись не треба. Це настільки так от просто звучить і настільки важливо, що я одну цю річ тільки сказав. Питання ще у мене до вас. Ви кажете, що проєкти зазвичай не довше, ви оцінюєте їх довше, намагаєтеся якби оцінку собі збільшувати, так? Тривалості. Бюджет. Яким чином ви його оцінюєте і взагалі, коли проєкт затягується, це трошки не є як мінімум невигідно. По оцінках я роблю так. Ну, скажімо так, через те, що оцінок не є супер аж багато, я експериментую. Річний проєкт оцінити. Ну, якщо фіксований бюджет, то це нормально. Фіксовано. Попадало ви зразу автоматично. Так. Попадало. Але я що стараюсь робити? Я стараюсь оцінювати експериментувати. Це значить оцінити отак, як програміст оцінює, так? Отак, як простий програміст оцінює. Я це зроблю за 400 годин. За місяць, так. Потім подумати, так, реально, на досвід відразу. Ага, такий проект скільки приблизно займав часу? Місяців 4. Значить, по часу скільки? Це вже не 400 годин, а це вже 800. Добре, а який у нас середній? Рахую, наприклад, там, по рахунку там, по 30, там, 35, по 25, немає значення. Вибрали щось, да? Там, вибрали там, 35, помножили, яка сума вийшла. Ну, нічого собі, за такий проєкт, така сума. Ніби то вже якийсь такий дисбаланс. Думаєш, окей, тобто, сказати 400, наприклад, порахувати, щоб це було менше, і старатись встигнути, чи сказати отак, ну, для порядку, так? Порядок це, наприклад, виходить там 10 тисяч і 40 тисяч. От такий розкіл виходить. Ну, і яку ціну сказати, так? Я такий випадок, звісно, 40, так. От. Але це вже оцінює не програміст, а супер, тому що він затягне. Він знає, що за той час я зроблю, якщо не зроблю, ну, то 150.
А якщо взяти комусь стаціонити, попросити комусь іншому, так, за місяць роботи. І приблизно так є. Відповідно, я стараюся в оцінках десь приблизно так і поступати. Тоді, з точки зору програміста, дивлюсь на досвід, скільки це реально може зайняти, просто множу там на коефіцієнти і стараюся зняти більшу суму. Так, да, реально багато проєктів відпадає після цього. Але є, які розуміють і погоджуються. І по факту, чесно кажучи, ви виходите майже от на ті цифри, які були оцінені от таким чином. Добре, що проєктний менеджер, він вже є власник компанії, і може це, і може. Такі що? Можливо. Добре.